Давайте знайомитися з учасниками. Слава Україні! Героям слава! Зараз у нас буде протокол стартового матчу. Ми відразу познайомимося зі складами обох команд. Впевнений, що обидві команди заряджені лише на перемогу, і обидві команди приїхали в самих оптимальних складах на цю гру. Єдине, що не бачу у складі Реал Києва на воротах Нігеля Володимира, інший голкіпер сьогодні. Ну а Погорєлий, звичний голкіпер Штурма, він сьогодні на воротах знову. Ну і, мабуть, є. Так, є другий голкіпер Марканич. Ну все, готово до гри. Реал починає з центру. І давайте будемо спостерігати за цією грою. Реал Київ, нагадую, в біло-чорній формі. Команда Штурм в червоній. Передача вперед. Тут цепляється гравець Реала. Славничий на Нігтеліва. Руслан котить ліворуч на Семенова. Семенов на Ардашнікова. Ардашніков починає нову атаку своєї команди. Семенов. Передача на Савенка. Руслан далі праворуч. Переведення. Волков. Ну і Штурм відбирає у нас м'яч наконечний. Йде сам гравець Штурма. Проходить двох. І там Нігтеліїв. Боротьба, немає фолу, можна грати, показує арбітр. Нігтеліїв. І відворіт. Ну що, дуже важливо, щоб обидві команди продемонстрували футбол найвищої якості. Саме грав футбол, не було зайвих емоцій в цьому матчі. Ставничий, передача вперед. І штрафний. На користь Реала штрафний. Нігтеліїв на Семенова. Олександр далі. Ардашніков грає на свого голкіпера. Ну і давайте, вже у нас є протокол матчу, відповідно. Ми зараз познайомимося зі складами команд. Сухов Олександр, 12-й номер у складі Реал Київ. 5-й Андрійшин Сергій, 16-й Ардашніков Андрій, 14-й Гребенюк Іван, Кравченко Іван, 15-й, 11-й Кульгук Дмитро, 16-й Мирошниченко Олександр, 9-й Савенко Руслан, 88-й Семенов Олександр, капітан команди Реал Київ, 10-й Ставничий Олег, 7-й номер Степаненко Сергій. У такому складі команда Реал Київ з'явилася на цей матч. І знайомимося зі Штурмом. Починаємо з голкіперів. Давайте Марканич Святослав, номер 1-й, Погорілий Сергій, номер 28-й, 5-й Самборський Володимир, 6-й Рубльов Богдан, 21-й Ремезовський Олексій, 16-й Осадчий Дмитро, 4-й наконечний Ігор, 3-й Лящук Ілля, Кривда Олег, номер 8-й, без номеру у нас Косяков Дмитро, 16-й, 15-й Кодацький Микола, Димнич Дмитро, номер 14-й, Волк Олександр, номер 9. Зараз атака від Реал Києва, пробиває Краченко. Продовжуємо далі зі Штурмом знайомитись. Васянович Андрей, номер 17, Бовтрук Вадим, без номеру, Березка Дмитро, 7-й, і Бабюк Сергій, номер 13. В такому складі команда Штурм, яка грає у червоній формі. Погорілий починає нову атаку своєї команди. Пресинг, тут боротьба в центрі. Ардашніков ставить корпус. Волков. Передача вперед. Нігтеліїв перехоплює. Рибенюк грає на партнера. І фоли в цьому епізоді.
Гравець штурма. Можна переводити ліворуч. Наставничо, наконечний. Димнич. І фол. Штрафний. Розіграє Реал Київ. Шуденька штрафний. Семенов. Перевод ліворуч на Ардашнікова. Андрій на Семенова. Тут Савенко перехоплює. Руслан котить праворуч, підключає. Ставничо. Можна пробивати. І зараз не вдається удар у Ардашнікова. Ну, відзначимо перший фольстар, так званий, від Андрія. І сподіваємося, що в наступних епізодах все буде чудово. І пристріляється. Йдемо далі по матчу. Наконечний. Грає вперед. На Димнича. Димнич. Пробиває. Ну, там Сухов Олександр це контролював в цьому епізоді. Що сказового немає. І Вадіма немає. Семенов, передача вперед. Тут штрафний удар в цьому епізоді. Семенов на Савенка. Савенка, класна передача проходить. Грибенюк зі ставничим там намагалися розіграти. Підхоплення. Кравченко на Семенова. Олександр робить передачу вперед і не проходить вона. М'ячі не привезли. Передача вперед. Штурм намагається вибігти свою атаку. Ардашніков. На Семенова. Семенов праворуч. Підключає партнера. Нефталіїв. Волков. Погорілий. Сергій грає праворуч на партнера. Переведення. Семенов на перехопленні. Ардашніков. Грає на Степаненка. Степаненко праворуч. Наконечний. Волков розбирається в епізоді. Ну і зараз контроль від штурма. Ми подивимось, як Ремезовський грає на партнера. Є один самісінький наконечний. Ігор приймає, але засильно. Ну і помилка відповідно від ставничого. Волков. Ремезовський сам бере ініціативу на себе, прострілює. Саня, лева рука! Семенов підключає Сухова. Сухов праворуч на ставничо. Той на забігання на Кравченка і невдала передача вперед. Погорілий. Сергій віддає передачу на наконечного. Наконечний відразу намагався віддати вперед на партнера, але там уже закривають вільні зони і починає відповідно штурм. Переведення вперед. Проходить передача на Волкова. Скидає на Димнича. Димнич пробиває і Андрійшин блокує цей удар. Ремезовський включає Волкова. Олександр далі на Олексія. Олексій знову на партнера. Удар. І пробиває вище воріт в цьому епізоді. У нас 16-й номер штурма. Сачій Дмитро. Сухов. Семенов включає Ардашнікова. Ардашніков на Сухова.
Семенов, Ремезовський, ледь не перехопив м'яч в цьому епізоді. Андрій ще на Степаненка. Степаненко в дотик на Ардашнікова. Ардашніков набирає швидкість, може пробивати, котить. Ну, для Погорілова це, звичайно, не удар. Але визначаємо спробу від Андрія. Погрівене наконечно. Ігор набирає швидкість, грає вперед. Ну і під пресингом втрачає в цьому епізоді. Що, 10 хвилин у нас проминули дуже швидко. Матч на одному подихі спостерігається. Атака уже Реала. Ардашніков грає на Сухова. Дима, ти йди! Левай нога! Сухов. Переведення вперед. Перехоплення від Волкова. Осачий на Димнича. І Димнич намагався п'яткою залишити на Волкова. Пресинг від штурма. Сухов грає на Семенова. Саня, вол, Діма! Андрішин грає праворуч, підключає Ставничо. Момент. Ставничий пробиває і не влучає в цьому епізоді. Десятка Реал Києва. Але дозволи прийняти. І дозволили пробити в карному майданчику штурма, чим і скористався 10-й номер. Зараз боротьба. Волков. Можна грати. Ну і Волков спочатку втратив, але потім вімкнувся, нав'язав боротьбу і відповідно відіграв в цьому епізоді Олександр. Наконечний на Осачо. Осачий переведення на Димнича. Кутовий, Димнич буде виконувати, подача на дальню стійку, Волков. Засильна передача від Димнича Дмитра. Рибенюк. Іван контролює, дає на Сухова, на свого кіпера, то ліворуч на Семенова. Знову підключає свого кіпера, дальнє переведення, ну і там Погорілий. Це робота для нього, розминка для Сергія. Забирає м'яч руки, віддає на партнера, на Осачо. Що придумає Дмитро в цьому епізоді? Переведення праворуч. Включає Ремезовського, Ремезовський на Димнича. Димнич на наконечного. То ліворуч Осачому віддає. Ну і штурм зараз позиційний атаці. Наконечний на Погоріло. Погорілий знову з м'ячем. Дальня передача. Степаненко, Андріїшин. Пресинг від штурма. Сухов. Можна на Семенова грати. Передача на Ардашнікова. Тут боротьба. І фоли в цьому епізоді. 21 номер штурма. Ремезовський Олексій. Степаненко відразу праворуч. Погорів грає праворуч.
Сачий. Ззаді, увага! Ближче! Ззаді, бігайте тут, ліва сторона, рух! Реал в атаці. І на випередження грає. Захисник тут кривда проти Грибенюка. Іван розвертається. Савенко! Знову Савенко, проходить передача на Дачникова. Дачник пробиває. Можна грати праворуч, підключення, по правому флангу штурма. Атака, момент у карному майданчику! І вибиває Андрійшин м'яч з-під поперечки. Кодацький пробивав Микола. М'яч рикошетом уже опускався під поперечку. Ну і в підсумку кутовий удар на користь штурма. Гості будуть виконувати. Простріл. Андрійшин, Ардашніков. І вибиває Андрій туди вперед. Погрів грає на партнера. Васянович на Осачо. Осачі ліворуч підключає партнера. Там один в один не проходить і аут на користь Реала. Кидання на Ставничого. Ставничий в дотик. Кривда відігрує і таким чином кутовий удар на користь Реал Києва. 16-та хвилина у нас вже тим часом завершується в першому таймі і подача кутового від Реала. Ще один кутовий. Подача. Боротьба. Семенов пробиває. Там Мардашніков, відповідно, всю увагу на себе привернув. І забігання вже на дальній стійці від Семенова, який пробивав. Ставничий приймає. Тут прокидає. Класно, сьомий номер штурма. Простріл моменту кривди. 1-0 в нашому матчі. Забиває у нас шостий номер штурма. Це Рубльов Богдан відзначається. І ось вам і момент від команди «Штурм». Класно в центрі розвернув Березка Дмитро. І 1-0. «Штурм» виходить вперед. На 17-й хвилині Рубльов Богдан відкриває рахунок з передачі Березки Дмитра. Ну і подивимось тепер, чим буде відповідати Реал. Реал вперше в позиції наздоганяючої команди. Вперше команда пропускає першою. Сухов. Не вистачає безперечного свого кіпера Нігеля Володимира. Сьогодні Сухов Олександр вперше стоїть. Вперше за Реал. А? Зараз рубка буде. Нефтеліїв, передача вперед, ну і там спокійно на досвіді захисник штурма розбирається в цьому епізоді. Пропускає. Кадацький. Микола віддає на Осачі, Осачі далі на партнера. А склад як у них сьогодні? А? Передача. Передача вперед на Рубльова. Рубльов далі. Справа,
20 хвилин відіграно в першому таймі, 1-0, поки що єдиний м'яч Рубльова-Богдана приносить перевагу команді «Штурм». Ну і цікавий у нас матч, дійсно, як ми і анонсували. Погорілий буде волити від воріт. Передача, Нефталієв, Сван приймає, Рубльов, тут нав'язує боротьбу, не фолити, Семенов, Семенов вперед, ставничий, і це фол. І отримає попередження у нас 8-й номер «Штурма», зараз мова, це кривда Олег. Думаю, що в наступному епізоді вже не буде він говорити відразу. Бачимо рішення арбітра. Йдемо далі. Семенов на Савенка. Швиденько розіграла. Савенко пробиває. Ну і знову вкотре вже у гравців поки що Реала. М'яч просто звалюється з ноги. Нефталієв. Підхоплення, удар на місці Сухов після удару Лящука Ілії. Сухов кидає на Степаненка, Сергій на Семенова, Семенов на Нефталієва. Нефталієв котить далі на Семенова, на капітана Реала. Що придумає Семенов, грає вперед. Тут боротьба, можна грати. Ну і показує арбітр, що можна йти далі з м'ячем. Проходить у нас 13-й номер «Штурма», віддає на Ремезовського. Помилка, ставничий перехоплює. Кадацький, Микола приймає. І це фол, штрафний удар, фіксує арбітр в цьому епізоді. Штрафний на користь «Штурма» в цьому епізоді. Що там був?
Ну і подивимося за цим епізодом. Рубльо буде пробивати, так розумію. Богдан вкотить, і як же зараз не забиває Ремезовський. Неймовірний момент карного майданчику Реала. Дуже класно розіграли і могли зараз подвоїти перевагу гравці штурма. Кадацький. Вперед на Рубльова. Рубльов цепляється тут. Боротьба. Ну і це попередження. Жовту картку отримає гравець штурма. Лящук Ілля отримає попередження. Нефталієв розігрує Реал. Штрафний. 5 хвилин до завершення першої половини матчу. Приведення на Нефталієва. Руслан далі. Насавенка. І невдала передача. Не знаходить адресата. В підсумку відворіт. Погорєв буде вводити. Погорєв Сергій, голкіпер команди штурма. Діма, сюди вийшли ко мені. Дівчик, під рубля, під рубля. Ваня, під рубля, Вань, під рубля. Діма, грай, Дім. Пойдем, все, пойдем. Степаненко. Включення, момент. Пробиває Кравченко. І не влучає створіт в цьому епізоді. Семенов на Степаненка. Сергій приймає. Це фол. Фолить Рубльов в цьому епізоді. Семенов. Капітан Реала знову з м'ячем. Передача вперед наставничого. Там його витискають. Пробиває ставничий сейвіт Погорєва. Зараз вступив уже в гру голкіпер штурма. Врятував свою команду в цьому епізоді. Класний удар. Нарешті вдається у гравців Реала удар, як слід. Ну а тут фолить. 11-й номер Реала, Кульгук Дмитро. Проти Березки Дмитра. Ну і Дмитро активний у нас. В першому таймі саме його передача гольова вивела віч-навіч Рубльова Богдана, і той відкрив рахунок в першому таймі. Ну і штурм спокійно з позаду контролює. Передача вперед на Рубльова. Нефталієв перехоплює. Ну і нагадую, що сьогодні в прем'єр-лізі чекають на нас матчі Славутича та Старса. Ліон зустрінеться з Заксон Софт і Б1 Жуляни. Цікавий тур. І поки що у Жулян та Реал Києва по максимуму по 6 набраних очок після 2 стартових турів в прем'єр-лізі. Подача Ктово. Відворіт показує арбітр. Все чітко. Поки що перший тайм. На тверду десятку з 10 відсуджує арбітр. Все чудово. Все. Кожен епізод розбирає. Сухов. Розіграє нову атаку. Ставничий. Тут на перехоплені гравці штурма. Кадацький на Березку. Дмитро відіграє на Сачо. Той вперед. Боротьба, Лящук. І Сухов забирає м'яч руки. Нефталієв включає партнера. На капітана, що придумає Семенов. Семенов на Кульгука. Кульгук можна праворуч. Тут боротьба.
Кульгук, дать виспався. Семенов, грає на Сухова. Сухов на Нефталієва. Нефталієв вперед на партнера Степаненко. Мірошниченко розіграє штрафний, Нефталієв на свого кіпера, підключає Сухова. Знову Нефталієв, закидає наставничий скидає, ну і тут повинні розбиратися. Равці Штрума в захисті, Ремезовський розбирається, грає на Березку. І фол, штрафний удар. І перший тайм у нас відіграно 1-0 на користь Штурма. Каже 30. Ну, буде 30. Ну, зиму вже 5 років, я не знаю. Є таке? Ладно. Якщо там буде зруба, якась нічия, він... Так і тут треба. Чого ти пішов? Відновився у нас другий тайм. Реал Київ починає свою атаку. Семенов переводить на свого голкіпера Нефталієв. Що придумає Руслан, подивимося. Знову на Сухова. Передача вперед. Рибенюк, Волков. Можна грати на Димнича. Но Димнич помиляється в цьому епізоді. Нічого на партнера. Переведення вперед. Погріли, забирає, Шаленко вкидає на партнера. Прохід по правому флангу, Ремезовський. На Нечая, простріл. Єр прострілює. Ну і дуже цікавий другий тайм в очікуванні. Всього самого цікавого, і наші глядачі, я впевнений, 1-0 поки що Штурм попереду, і подивимося, як завершиться ця гра. Димнич грає вперед, Волков. Волков пробиває! Все від Сухова. І м'яч відставничого йде на... за межі поля на аут. Волков. Передача вперед, Сухов забирає м'яч в руки. Погорілий ліворуч на партнера Ящук. Подача на Волкова, там Семенов. Осачий праворуч підключає Ремезовського. Олексій на Погоріло. На Наку, на Конечний. Нечай. Середина.
Соленко. Передача ліворуч. Удар. Заблокований цей удар. Сачі на Димнича. Димнич скидає відразу на Нечая. Нечай на партнера. Знову вперед на Димнича. Дмитро веде боротьбу. Вовков. Семенов. Що придумав Олександр. На Ардашникова проходить передача, але засильно, як на мене, віддає. І не вдається технічно справитися з цією передачею Андрію. Ремезовський буде вкидати аут. 1-0 і поки що без багатьох моментів. Поодинокі відповідно команди обмінюються випадами, але багато боротьби ми бачимо, безперечно, як і може бути в матчі таких іменитих суперників. Кожен не хоче поступитися. Кривда на Димнича. Димнич на Вовкова. Вовков дотик на кривду. Можна відразу на Вовкова, але передачі потрібно було вперед давати. Димнич заходить, віддає. Показує арбітр, що можна грати. Наконечний грає. Перехоплення кривду. Передача на Димнича. Димнич на партнера. Той на конечно. Наконечний. Я за спиною, я за спиною. Включаю партнера. Лещука на Погоріло. Погоріло далі. І м'яч виходить за межі поля. Відворіть в цьому епізоді. Заховав. Зразу. Рішив не накаляти. Так він не дав йому, так? Але ти побачив. Все правильно. Походи з ним. Батюшка, вліва рука, батюшка! Ардашников на Степаненка. Не проходить передача, кривда. Можна грати, боротьба. Розвертається Рибенюк. Пробиває, заблокований цей удар. Степаненко. Ну і Погорілий забирає. Не мотайся перед воротами, бля. Зупинка у нас грі, поки голкіперу. Це в'яжуть шнурки, відповідно, взуття. Усе, матч відновлюється. Сухов починає атаку своєї команди. Передача вперед, там Мірошніченко. І це фол. Вибігає за спини 18-й номер Реал Києва. Мірошніченко Олександр і фолить. Заміна у складі Штурма. Кадацький Микола замість Ремезовського Олексія на футбольному полі. Погрілий туди вперед на Волкова, там Семенов і м'яч виходить за межі поля. 1-0. Результат, який поки що безперечно влаштовує Штурм. Тому що лише перемога обидві команди влаштує в такій грі. Сираков. Подивимося, чи буде відповідати Реал. Момент. Кравченко там розвертається. Ардашников. Андрій грає на Семенова. Семенов вперед. Степаненко. Простріл. Ставнич розвертається. Зараз було небезпечно біля воріт. Димнич, вихід Вічнавіч. І на місці Сухов, голкіпер команди Реал Київ. Ну зараз Штурм відверто пробачив Реал цій атаці. Простріл. Там уже Грибенюк, карного майданчику Штурма.
Передача на Димнича засильна. Відворіт Сухого Олександра буде вводити. Семенов. Переведення на Гребенюка. Гребенюк на Степаненка. Помилка, кривда перехоплює, кривда на Димнича і Нефтеліїв. Прочитав зараз намір опонента і аут на користь команди Реал Київ. Олег, можна своєго, Олег? Нефтеліїв. Руслан, передачі тут на випередженні Ілящук, але таки прокидає Кравченко. Йде сам, прибирає під ліву, котить Кодацький Микола. Читає намір опонента. Ардашніков на Семенова. Ардашніков. Простріл, Степаненко не забиває. В дотик пробивав. І зараз не розібралися в захисті гравці штурма. Потрібно було безперечно накривати Сергія Степаненка. Наконечний вперед на Рубльова. Кравченко. Перехоплення від Реала. Можна ліворуч підключати Савенка. Проходить ця передача. Проти нього Кодацький. Сачі можна грати. Немає влучання в руку. Волков. Олександр перехоплює. Розвертається. Котить. Яка зараз передача. Цукерка йде ліворуч на Лящука. Підключення на лівому фланзі. Штурма. Удар. Добивання. Рубльов не забиває. Неймовірний момент у штурма. Перехоплення від Реала, можна ліворуч підключати Савенка, проходиться передача. Удар. Сергій Степаненко не влучає. Що там у нас? Як же штурм таки подвоює перевагу 2-0. Стає рахунок. Хто там? Волков Олександр забиває 2-0 на користь команди. Штурм. Що там було? Що вони тобі? Ваня Гребенюк. Що, 2-0. Вагома заявка від штурма на перемогу, безперечно, але впевнений, що Реал буде все робити, щоб відігратися. Подивимося, тим цікавіше буде кінцівка цього матчу. 44-та хвилина починається. Є? Понятно. Дійсно, фатальна помилка під час другого голу гравця Реал Києва, летів то гол там.
не привіз Мірошніченко. Ну і в підсумку, саме завдяки його помилці, команда пропустила другий гол, тому що пресинг Рубльов запресингував, викатив на порожні ворота на Волкова, ну і той Росмейстерський зробив рахунок 2-0 на користь команди «Штурм». І два м'ячі відіграти дуже важко буде по такій грі. На конечний фоли в цьому епізоді. Штрафний. Семенов розігрує, грає вперед. Проходиться передача, Погорілий забирає м'яч в руки. Кидання там Нефтяліїв проти Рубльова. Рубльов пробиває, Сухов забирає м'яч в руки. Ну, безперечно, сьогодні не вистачає Нігля у складі на воротах команди Реал Київ, але поки що Штурм справляється. Момент. Я думаю, Нігель би додав впевненості захисту команди Реал. Нефтяліїв. Переведення на Савенка. Савенко в дотик. Погорілий грає вперед. Ну цікаво, дадуть сьогодні зіграти Марканичі чи ні, чи все-таки Погорілий буде стояти до кінця. Іди! Значить, туди прийшов, ти туди даєш. Що значить 2-0? Давай грати. Нефтяліїв. На Гребенюка. Коля, назад! А от на користь Реала, швиденько розіграв Нефтяліїв, ліворуч на капітана, включає Семенова. Олександр загружає наставничу, там на конечній виграє боротьбу. Показує арбітр, що можна грати. І я думаю, що зараз покаже попередження, так і є. Арбітр доприкалувався в цьому епізоді, отримав попередження у нас. Гравець команди Реал Київ. Ставничий Олег за розмови отримає попередження. Погорілий. Кидає вперед, там Семенов, боротьба. Сухов забирає. Іде на Семенова. Семенов переводить на Кравченка. Засильна передача, не точно. 48 хвилина матчу у нас іде. Поки що 2-0, перевага Штурма. Кардашніков. Семенов. Передача вперед на Савенка. Руслан переводить на Ардашнікова. Андрішин. І пресинг від Штурма бачимо. Рубльов. Семенов йде сам, уходить від пресингу. Включає Ардашнікова, що Андрій придумає. Хороше переведення вперед на Кульгука. І м'яч іде на Амаут або кутовий, що показує арбітер, показує, що кутовий все-таки. Розіграш, можна забивати! І таки розбираються захисники Штурма. Кульгук. Простріл! І Погорілий на місці. Вже контрвипад Штурма. Можна переводити праворуч, Рубльов на Березку. Березка можна далі і забивати можна. Не забиває Штурм. Що там не вдалося в
Віліля Щука в цьому епізоді, не зрозуміло. Переведення на Кравченка не проходить, знову помилка. Остання 10 хвилинка нашого матчу розпочинається. 10 хвилин до завершення цього цікавого, безперечно, протистояння обох колективів в третьому турі Прем'єр-ліги, чемпіонату Києва з футболу 8-8 під гідою Diamond League, Атачніков з м'ячем. Реал Київ поки що 0-2 поступається штурму. Семенов кидає на партнера, тут боротьба. Лящук, можна переводити праворуч, ліворуч, проходить передача на Кривду, Кривда! Котить і забирає сухо м'яч в цьому епізоді. Починає вже атаку від Реала. Кравченко. Переведення на Савенка. Руслан приймає. Кравченка не проходить. І перехоплення від штурма. Знову Кривда. Кривда може пробивати. Пробиває. Заблокований цей удар від восьмого номера штурма. Сань, подай, пожалуйста. Він вже десь з тої сторони. Та я Сань. Кодацький вкидає на партнера. Не фолити, можна грати. Кульгук на Семенова. Сухов. Сухо підключає Семенова. Той набирає швидкість. Кривда йде сам, котить праворуч. Можна грати в цьому епізоді. Показує арбітр і аут на користь штурма. Семенов з м'ячем на Ардашникова, той праворуч, включає Андрійшина. І це фол, штрафний удар в цьому епізоді. Штрафний у виконанні Реала. Савенко біля м'яча. Вже удар. І Погорілий вбиває м'яч кулаками. Let's go.
Продача. І забирає погорілий м'яч у руки. Слово є, слово є! Слово є! Польгов. Наконечний. Немає фолу. Кодацький. Микола вперед на кривду. Кривда приймає. І Кодацький туди вперед загружає. Сухов. Андрійшин. На Ардашникова. Ардашников передача вперед, наконечний на випередження грає, фолить. Чуденько розіграли, Кравченко йде сам. Ліворуч включає Савенка. Удар. І ніхто не замикає цей простріл. Будем мяч. Поменяйте наконечного. Андрюха, 36-я минута. Спасибо. Пасян. Хорош, хорош. Погоріли на Волкова. Боротьба. Савенко перший на м'ячі скидає на Семенова. Семенов, можна було в дотик на Ардашникова, йде сам. Семенов. Савенка, тут Волков. Сухо віддає на Ардашникова. Ну що, Реал Київ, потрібно зараз іти штурм на ворота, штурма і намагатися шукати свої моменти. Тому що 2-0 поки що результат невтішний для команди Реал. Переведення кривда. Ворож Семенов перший на м'ячі, Андрійшин. Ардашников. Скидає на партнера. Кравченко. Ліворуч на Семенова. Семенов знову на Кравченка. Ну, це не пенальті. Я думаю, Кравченко сам розуміє, що це не пенальті, але вирішив подивитися за реакцією арбітра в цьому епізоді. Погрів виводить вільний удар від воріт. Загрожає м'яч туди вперед. Андрійшин. Ардашников. Наміра Шніщенка. Знову Андрійшин. Шніщенка. Включає Сухова. Ардашников. Шніщенко. Удар і не вдало в цьому епізоді. Кидання за боковою, аут, Волков. На Березку. Березка намагався прокинути двох опонентів. Там розбирається Мірошніченко з цим епізодом, але аут на користь штурма. Волков буде вкидати. Ну що, час потрохи у нас впливає. Все підходить до завершення цієї гри. І поки що, як бачимо, не так багато шансів у Реал Києва, щоб щось змінити і відігратися. Димнич на Волкова. Волков на Димнича. Димнич переводить праворуч. Можна пробивати. Розряджає свою гармату в цьому епізоді 17-й номер штурма Васянович Андрій. Але не вдало, вище воріт. Ардашников. На Андрійшина. Включає Сухова. Сухов знову на Андрійшина. Той на Сухова. Олександр вперед. На Кульгука не проходить, погорілий забирає м'яч, руки на досвіді. Людина, яка програла в УПЛ, безперечно має досвіду дуже багато за своїми плечима. Потача вперед. Андрійшин.
Давай, там. Сюда, на Волка, ищи Волка. Сань, подойди, Сань. Ну-ка, тебя поменять. Хочешь? Наша, наша. Даня на Брезку, проти нього Ардашніков. Ну і за нашим Скундоміром розпочалась остання хвилина матчу. 2-0 штурм перемагає в цій грі. Ну і матч виправдав дійсно всі очікування. Цікава гра. Андрішин. Ну і випадку перемоги штурма Реал зазнає першої поразки в чемпіонаті відповідно. І жуляни, які сьогодні зустрінуться з командою Б1, відповідно, переможець цієї пари зможе вийти на перше місце після третього туру. Ну і нагадуємо, що жуляни поки що не втрачали також очки разом з Реалом. І Реал зараз вже, швидше за все, здобуде першу поразку, свій пасив. Ну і все, арбітр готовий дати фінальний свисток. Все готово до цього. Сухов загружає вперед, погорілий. І все, матч завершено. Рахунок матчу 2-0 на користь команди «Штурм». Дякуємо обом колективам за цей чудовий матч. І готуємось до